Сьогодні, в неділю, 26 жовтня, проходять позачергові вибори до українського парламенту. Це буде парламент 8-го скликання. Треба зазначити, що дільниці виборчі працюють з 8-ї години ранку до 8-ї години вечора. І, як повідомляє Інтерфакс, сьогодні після закриття виборчих комісій будуть попередньо оголошені екзит-поли. А ми завітали у одну із найдальших виборчих дільниць нашого району – Нові Кривотули. Як проходять тут вибори? Про це у наступному. Голова комісії дільниці 754 округу номер 84. Село Нові Кривотули. У нас по списках 771 виборець. Зараз люди вийдуть з церкви, і ми думаємо, що зараз буде такий більш інтенсивний наплив наших виборців. З одинокими і перестарілими ми вже відправили 3 членів комісії, і вони поїхали цих людей відвідати на дім, і щоб вони проголосували. 15 чоловік. Більше 35,5 мільйонів в цей день українців мали б прийти на виборчі дільниці. Але через анексію в Криму і відомі військові події на Донбасі, на превеликий жаль, більше 4,5 мільйона, за різними даними, Україна може не дорахуватись виборців в цих виборах. Подальший наш шлях проляг до села Красилівки. Як проходять вибори тут, зараз дізнаємось. У нас на дільниці зареєстровано 874 виборці. На цей час проголосувало 120 чоловік. В нас виїжджає 3 чоловіка, 3 члени комісії. Машиною виїжджають на дому голосувати до цих людей. Було 8 заяв, поданих на дільницю, і 12 було НСП в списку реєстру. За повідомленням інформаційних агентств, на цей час чимало українців вже проголосувало. Зокрема, закінчились на цю годину уже вибори в Австралії, а ми продовжили свою подорож і опинились у Старих Кривотулах. Тут, на одній із великих дільниць, жваво проходить на цей час вибори. Про це наша розмова з її головою. Виборців на дільниці по списку 1547, а на даний час проголосувало 252 виборці. Написало заяву по бажанню проголосувати по місцю перебування 25 чоловік і по списку реєстрації виборців НСП 9 чоловік. Звичайно, сказати про те, що ця дільниця готова до виборів, мабуть, не буде сенсу. Ми побачили такий прикрий випадок. Пане голово, як ви можете прокоментувати те, що власне ці плакати, які би мали висіти, лежать просто тут на купі у вас? Адміністрація школи заборонила нам вішати на стіни будь-які плакати. А ми продовжуємо свою подорож дільницями району. І принагідно хочу зазначити, що на Прикарпатті на сьогодні створено 7 округів, де має проголосувати 1,064,300 виборців. А ми завітали на дільницю у село Одаю. Виборча дільниця розпочала свою роботу о 8 годині ранку. Ну, працює, я думаю, що все у нас в порядку. Скільки у вас виборців? Виборців за списком 459. На даний час проголосували 87. У нас організований виїзд спеціально, у нас є 11 заяв, і по цих заявах буде виїзд. Ми продовжуємо подорожувати по селах району. А перед тим хочу зазначити, що наш 84-й округ, який створено на базі Тисменницького району, Тлумацького, частини Галицького району і міста Бурштина,
налічує 161 917 виборців і присутньо 192 дільниці. На одній з таких ми побували. Виборець Ягіл, якому ми надаємо право голосувати за місцем перебування. Для цього ми членам комісії видали 41 бюлетень по одномандатному округу і 41 по загальнодержавному. Зараз вони у першій годині приїздять, викидаємо в зброї контрольний товар. Так, прошу. У нас на виборчій дільниці 962 виборці. Проголосувало 280 виборців. Це складає десь близько 20%. Ми сьогодні відкрилися в 7:15, жодних проблем не було. Пломбували виборчі скриньки, відкрили сейф, роздали членам виборчої дільниці бюлетені. Все було добре. Сьогодні виборці обирають із 29 партій ті, які пройдуть в парламент, набравши 5%. І по нашому округу обирають з 13 кандидатів до Верховної Ради України. І Якимчук Михайло Тарасович, голова Чорноліської дільниці, номер 781. Виборців 1342, проголосувало 470 виборців. Найбільша кількість виборців була після Божої служби, після церкви, дуже багато людей прийшло. Ну, на дільниці зривів немає, все поки що йде по плану, все добре, поки що у нас. Ви відкрили вчасно? Так, вчасно відкрились. Так. Тут. В 8-й годині відкрилася дільниця, запрацювали. Все проходить своїм чином. Мають можливість виборці спокійно проголосувати. Пік голосування, як завжди, проходило після церкви, після служби Божої. А тепер проходить спокійно голосування. Мають можливість спокійно проголосувати наші виборці. На даний час виборці проголосовано 382 виборці. Повинно 1059 виборців проголосувати. До завершення, думаю, що буде біля 80% виборців проголосованих. Пані Оксано, скажіть, скільки у вас було на дому голосуючих? 50 виборців було на дому. А яким чином ви знали, як прийти до них, щоб вони проголосували? Частину НСП вказано в списках виборців, а частину є довідки, які хворі люди. Отець Василь Пилипишак, житель села Хомяківки, а парох села Колодівки. Я думаю, за краще життя в Україні, по-перше, бо людей так не можна вибирати, щоб може вибрати, бо я їх, може, так не знаю. Але зато лише хочу, щоб було краще в Україні, щоб краще жилось людям, щоб більшу зарплату, але щоб все було, щоб відчували, що це вони вибирають тих людей, які потрібні так дуже на ті дільниці роботи. Ми їх вже мали 20 років, а тепер хочемо, щоб вони... Може, далі ще будуть краще, ще буде ліпше. Я не кажу, що нам погано, так дуже аж. Непогано, бо коли стала та наша Україна, звичайно, то ми відчували, вже відчували якось. Ну, але кожен раз якось людина хоче, щоб було все краще, все ліпше, все добріше. І люди, щоб було добріше між людьми. І все нам здається, що ми, що то трошки в якійсь мірі були погані, а ми все краще вибираємо. Виберемо, і я думаю, що буде краще. Надіюся, бо надія нас тільки спасає. Надіємося, що буде краще, буде ліпше, буде до нас, буде сонце світити до нас на Україні. Буде, як кажуть, то мирне небо. Голова дільничної виборчої комісії села Хом'яківки, номер 260-778. Номер нашої дільниці Калинчук Марія Андріївна. На даний час у нас проголосувало 305 виборців з 695 виборців. Ми вже 50% голосуючих як відпустили з бюлетнями. Люди зробили свій вибір і відвідали нашу дільницю. Прийшла голосувати? Так. І що сподіваєтеся? Голос прийшли кинути за наших приятелів.
Так, і що ви сподіваєтесь, що мати з того? А щоб мати щось з того користь, я не знаю, не вмієте. Та діємось вже 79 рік, як я сидію. Вже мені. А все таки, за що ви проголосували? Не за кого, а за що ви проголосували? Та, аби була Україна, вам, аби була свобода і все. Ну, а що ще може проголосувати? Аби війни не було, аби наші вояки поповерталися додому, би там не сиділи їх. Ну, за то ми голосуємо. Щоб нам добро і ліпше було жити. Хоч ми вже, знаєте, довго будемо жити, але ще б прожив зараз. Ще би слухіли вийти, як буде далі. Хоч вже нема коли, але ще би слухіли вийти, що буде далі. Би ми були так українцями, і би була Україна Україною, а не би якісь були захватчики в нас на Україні. Має бути вільна Україна. Так має бути. Я так думаю, бо ми до йдемо. І до Європи маємо бути приєднані до Європи, бо інакше в нас не може бути. А на підставі якого закону ви, власне, знаходитесь сьогодні на дільниці? Якщо я не помиляюсь, на підставі закону 78. На виборчій дільниці може бути являтися кілька кандидатів спостерігачів від іншої партії, будь-якої партії. На підставі закону того, що я є спостерігач певної дільниці, який відповідає за те, що були правильно проведені вибори. Спостерігач від кандидата в народні депутати. Прекрасно. А на підставі якого закону ви вибираєте? Ну, закон про вибори. В законі про вибори все сказано. Та закону про вибори? Не можу. Не можу? Ну то скажіть, на підставі якого закону ви знаходитесь на дільниці? Ну, номер закону я не знаю. Не можу я сказати той закон. А чому? Ну, не знаю я той. Номер закону не знаю. А ви проходите на чому? Так, звичайно, проходив. Я не запам'ятав номер закону. Ну, він просто називається, є назва закону. На підставі чого? Про вибори. Закон про вибори в Україні. Ну що ж, наш сьогоднішній вояж по району підходить до завершення. Сьогодні ми побували у селі Хомітівка, це на саме завершення, і тут уже проголосувало 50%. Погодьтеся, досить пристойна, як на цей час, цифра, і просто можна цьому порадіти. А я, шановні виборці, ті, хто ще на диванах, в ліжку, підніміться, візьміть паспорти, прийдіть на дільницю, проголосуйте. Слава Україні!